бачу мені сонце, як не бачу я тебе. Я не знаю, чи він був раніше, сам вперше, і дізнався про нього лише сьогодні о 10-й годині ранку. І от з репетиції ще день про театру прибіг, тому що у нас сьогодні прем'єра в театрі вистави «Срібний павук» на 18:30. І поки є вільний час, я прибіг сюди. Будучи в Чернівцях, от 2 роки тому, я скільки, 4-5 років прожив у Чернівцях, то такого фестивалю не було. Дуже хотілося б, щоб слава Богу, що він з'явився. Нарешті.